Такий вигляд має нині територія Кіровоградського комбінату хлібопродуктів номер 2 у Кропивницькому. Побудували його для зберігання і переробки зерна у 1970 році. Тоді на державному підприємстві працювали майже 6 сотень людей. На 6 гектарах понад сотня будівель, розповідає нинішній керівник Костянтин Бурківський. На території знаходяться елеватор, млин, будівля комбікормового, є ангари, як складські приміщення використовуються. Железна лінія вигрузка і погрузка у вагони. Такий вигляд має будівля елеватора зовні, такий всередині. Бетон в дуже гарній якості, обладнання елеватора збережене, треба почистити елеватор і запускати в роботу. Здатність елеватора до зберігання 40 тисяч тонн зерна. Каже, робота підприємства зупинилась у 2021 році. Керівництво попереднє зробило все так, загнало борги підприємства, повідрізали електроенергію, водопостачання. Зараз нічого не використовується, тому що немає електроенергії. Без електроенергії не може нічого працювати. Приватизацією підприємства займається Фонд державного майна. Комплекс нерухомості включає в себе 111 об'єктів. Є 16 одиниць рухомого майна, тобто це транспортні засоби, і більше 2000 одиниць обладнання. Стартова ціна цього лота складає 17 мільйонів 144 тисячі 926 гривень. І це стартова вартість, оскільки за результатами торгів ми маємо приклади, де стартова вартість об'єкта нерухомості під час аукціону зросла в декілька сотень разів. Вважає, цей комбінат може зацікавити підприємців, які займаються зберіганням і транспортуванням зерна і готові інвестувати гроші. Орган приватизації отримує майно, яке не функціонує, тобто яке держава не використовує, яке не має стратегічне значення для держави. Водночас це ось той плацдарм, який можуть використовувати наші підприємці, які і так постраждали від війни, від її наслідків, змушені релокувати власні виробництва. За умовами приватизації покупець матиме зобов'язання. Покупець є правонаступником всіх прав і обов'язків, які виникають на момент договору купівлі-продажу. Далі покупець відповідно півроку зобов'язаний зберігати робочі місця, не звільняти працівників, тобто соціальні гарантії. Покупець вчиняє дії з припинення державного підприємства, тобто перетворення його вже у відповідне приватне підприємство. Це він має зробити протягом року. Говорить, разом з підприємством новий власник отримає його борги – майже 21 мільйон. Різний характер заборгованості. Перша – це заборгованість заробітної плати. Це більше, ніж 1,5 мільйона. Фактично, на сьогодні на підприємстві працює 18 осіб. Далі – це заборгованість перед бюджетом, це податки та збори. Це майже 8 мільйонів 300 тисяч. Є заборгованість за надані товари і послуги. Заборгованість з заробітної плати, вона накопичувалася ще з 2015-2014 років. Каже, решта боргу підприємства Державному агентству резерву 185,5 мільйонів гривень обліковують окремо. Охочі придбати комбінат можуть подати документи для участі у торгах у системі «Прозоро» до 20-ї години 17 липня. Аукціон з приватизації відбудеться 18 липня. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.